350 людей затримали під час недільних акцій протесту в Росії. Найбільші арешти відбулися в Уфі, Волгограді і Чебоксарах. Більшість затриманих згодом відпустили. В Москві до автозаку потрапив і організатор акції Олексій Навальний, і член його штабу Микола Ляскін. Пізніше обох звільнили. Навальний закликав росіян вийти на так званий страйк виборців через заборону йому брати участь у президентських перегонах 18 березня. Він називає майбутні вибори нечесними і закликає своїх прихильників не брати участь у голосуванні. Під час протестів у Москві демонстранти вигукували «Путін вор» і навіть затягли всесвітньо відомий хіт, який свого часу вигадали українські футбольні ультраси.